На щастя, є ще одна дочка. Та ви слух моїх б'єте! П'ять духів ваших кричать на всіх не начали підлеги! Пізно я розкаявся! Сідай на коване! Ти брешеш! Вірні лицарі мої, надійні люди, якостей високих! І честь свою цінуй над усе! Вина Корделії була така мізерна, яким я був сліпим. Бий, Віра, бий в ті двері, звідки випустив ти розум, щоб дурості дозволить увійти. Ужік – театральна студія, яка дебютувала у травні минулого року із п'єсою «Король Лір». Актори-аматори, що переїхали до Ужгорода, тікаючи від обстрілів. Їх об'єднала війна, а ще бажання творити прекрасне. Пройшли суворий кастинг і не одну репетицію. У результаті свою виставу показали глядачам Закарпаття та в таких містах, як Київ, Львів, Івано-Франківськ та Тернопіль. Я мріяла про творче щось і там, де можна спілкуватися з людьми, там, де можна відчувати радощі когось або сум. Я пройшла кастинг і з початку театру беру участь, працюю тут. Дуже допоміг мені, це відволікло від буденності, це відволікло від війни, це було цікаво, це дозволило себе проявити, це як праця, про яку я мріяла. Продюсерка театру пані Юлія поділилася з нами історією про те, як виникла ідея створення театральної студії. Ці люди опинилися на Закарпатті несподівано, і вони не знали, чим займатися, вони не знали, що робити. А люди, які потребували, не побоюся цього слова, терапії, це для них стало фактично моментом терапії, цей процес, арт-процес. Студентка Софія, яка переселилася з Кривого Рогу, важко пережила перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Ужік допоміг їй сконцентруватися на мирному житті. Мені подобається тут атмосфера. Тут прекрасні люди зібрались. Ми щойно декілька тижнів тому повернулися з гастролів. І не дивлячись на хронічну втому, великий недосип, не дивлячись на якісь негативні емоції, переживання. Ми один одного підтримували і не давали один одному впасти і закритись в своїй комірці. Режисер В'ячеслав Єгоров, який в минулому займався кінематографом, розповів, як підбирає акторів. Це як в кіно, типаж. Тобто, якщо людина типажно підходить, спробували, вмію говорити, бо співбесіда, фактично сам кастинг, це було буквально 5-10 хвилин. Попереду ще багато роботи, планів чимало. Театрали мають на меті ближчим часом поставити виставу роману «1984» та дитячі спектаклі за мотивами коміксів.